Докторе, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви формою і результатами своїх підопічних після майже року простою без змагань? Звісно, важко бути задоволеним, тому що непростий такий період, пандемія, не вдавалося весь час повноцінно тренуватися, але, в принципі, триває олімпійський відбір, боремося ми за олімпійські ліцензії. Чекає нас ще цього року до Олімпіади, чемпіонат Європи, чемпіонат світу. А скажімо так, задоволений чи ні, можна буде вже сказати, коли завершиться олімпійський відбір, коли можна буде провести якісь проміжні підсумки, тоді будемо казати, ну, звісно, як любому тренеру, мені хочеться, щоб результати були краще. Скажіть, будь ласка, на які турніри найближчим часом поїдуть лідери збірної? Ну, на найближчим часом це нас чекає чемпіонат Європи 16-18 квітня в місті Лісабон. Буде чемпіонат Європи. Плануємо туди їхати основним складом, задіяти всіх наших лідерів. Але є моменти, наприклад, Кіджау Нібалі перехворів на коронавірус, тільки відновлюється травма гомілкового суставу у Ящихамо. Тобто є моменти, зараз хворіє на простудне захворювання Георгій. Коли по плану має стартувати підготовка безпосередньо до Олімпіади? Чи це вже ці проміжні турніри, вони вже йдуть як підготовка? Так склалося, що ми так підготовку до Олімпіади йде через змагальний процес, тому що не маємо часу на якусь таку базову підготовку, тому що весь час йдуть відбіркові змагання. Тобто, в принципі, як я вважаю, що підготовка до Олімпіади починається на наступний день, коли закінчилася Олімпіада, що минула. Тобто. Одна з лідерів збірної Наталія Білодій змінила вагову категорію. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте її дебют і скільки їй потрібно часу на адаптацію у новій вазі? Ну, це був тільки разовий такий епізод. Вона боролася 52 кілограми на турнірі Grand Slam в Будапешті. Скажіть, це був не експеримент, а це були перші змагання після пандемії. Не було, скажімо так, такої надобності ганяти вагу. Тобто, ну, в принципі, досить непогано Даша боролася, добула бронзу, але все ж таки до Олімпійських ігор, на Олімпійських вона буде змагатися в ігровій категорії 48 кг. Якщо говорити про високу медіа-активність від лідерів команди, це більше допомагає збірній чи навпаки десь заважає тренувальному процесу? Важко сказати, я думаю, що це все сьогодні так, це індивідуально, кому заважає, кому допомагає, але ну, я вважаю, що необхідно так, ну, звісно, що соціальні мережі, це можливо трошки якось більш дозовано, ну не більш дозовано, скажімо так, а важко сказати, насправді, мабуть, трошки, можливо, менше, але зараз це ж молодь, тренди, соціальні, там, Інстаграм, Фейсбук, все, Тік-Ток, все це, тому молодь цікаво, як ведуть себе, як живуть наші лідери, тому, в принципі, я не дуже проти, але і не дуже підтримую. Добре, тоді данина часу, це данина часу зараз. Окрім соціальних мереж і там нових тенденцій, от, наприклад, Георгій Зантарає пробує себе в політиці, так? Як це сприйняли в клубі чи в збірні, чи такі питання взагалі не проговорюються? Проговорюю, буду відвертим, я був проти цього. Ну, все ж таки, Георгій вже 33 роки, це його вибір, скажімо так, якщо він має сили, має бажання суміщати все це. Я зі свого боку намагаюся допомагати, підтримувати, моє, ну, все ж таки, вважаю, що, ну, мабуть, треба було довершити до кінця вже свою спортивну кар'єру, а потім вже йти в політику. Але так склалося, що Олімпіаду перенесли на один рік, і, скажімо так, плани у багатьох змінилися. Ну, скажімо так, не відбувається не те, що планувалося завчасно. Якщо говорити в загальному про рівень себе в Україні, як ви його зараз оціните? Чи є перспективи, чи є зміни? Ну, в принципі, розпочну, мабуть, з такого масштабного. Минулого року у нас обрано нового президента федерації Михайла Кошляка. Це людина, яка фанатично любить дзюдо, яка сам майстер спорту дзюдо. Виступав і виступає на ветеранських змаганнях, навіть призер чемпіонату світу Європи. Насправді, ну, людина, яка любить дзюдо, великі плани, великі, скажімо так, бажання дзюдо розвивати в регіонах його, проводити більше змагань. А, скажімо, перспективи спортсменів завжди, на Україні досить багато спортсменів, але вийти на такий світовий рівень вдається одиницям, але будемо сподіватися, що зараз у федерації багато таких і матеріальних заохочень для спортсменів, і в плані перспектив участі в змаганнях, тренувальних зборах, виїздів за кордон проблем немає. Тому сподіваюся, що з часом будемо мати більш потужну, більш міцну команду. А якщо говорити за період, наприклад, 5 років, суттєво змінилася матеріальна база для спортсменів? Не стоїть на місці, звісно, що час не стоїть на місці, звісно, що є якісь покращення, але ніколи ж не буває, як таке прислів'я є на русском язику, що хороша влага враг лучшого. Будемо сподіватися, що надалі в нас буде ще краще.
А як от говорити, наприклад, про велику кількість ваших підопічних? Чи є серед них ті, кому доводиться зробити на життя не спортом, скажімо так, просто інша робота? Бо... Ті спортсмени, які основний склад, вони заробляють лише спортом, тому що для них створені всі умови. Більші спортсмени, всі спортсмени отримують заробітну плату в Міністерстві молоді та спорту. Також вони прив'язані до спортивних команд якихось силових структур, чи то Служба безпеки України, чи Національна гвардія, чи Збройні сили України. Плюс провідні спортсмени отримують кошти в спортивних клубах. Тобто я вважаю, що на даний момент проблем з заробітною платою у спортсменів, скажімо так, високого рівня в дзюдо в Україні немає. От багато топ-збірників війшли в саме клуб «Спартаків», де ми зараз записуємо. Скажіть, будь ласка, які плани на розвиток саме клубу? Ну, скажу спочатку, що клуб вже це така нова структура, сама школа вже живе понад 20 років і дала саме наші найкращі спортсмени, той же Георгій Зантарая, Анастасія Матросова, Марина Прищепа, Віталій Бубан, це, скажімо так, наші зірки там минулих, вони всі вихованці «Спартаків», тобто є така приємність з поколінь, все це триває. Сподіваюся, що плани великі в нас і участь в Кубку європейських чемпіонів, в європейській лізі клубам. Але зараз в зв'язку з пандемією всі ці клубні змагання призупинено. Тобто, скажімо так, основна задача клубу – це допомогти спортсменам максимально якісно підготуватися до Олімпійських ігор. Скажіть, як от тренер з багаторічним досвідом, як ви мотивуєте тих, хто вже вважає себе зірками, до яких вже безліч титулів в цьому виді спорту? Ну, чи є такі проблеми взагалі? Звісно, такі проблеми бувають, але як я кажу, що всі перемоги закінчуються, ти зійшов з п'єдесталу, ти вже не чемпіон. Треба знову працювати, треба досягати якихось, ставити перед собою якісь нові цілі, нові горизонти, мати таку наснагу до нових насягнень, тоді тільки можна буде працювати. Ну, це насправді важко, тому що багато вікових спортсменів, той же Георгій Зантарай, Джауні Балі, але, як я кажу, завжди ж залишаються якісь вершини, які ще не підкорені.